Відтепер Леонід Биков назавжди прописався у Шестовиці. У День українського кіно тут, на фасаді сільського будинку культури, відкрита пам'ятну дошку видатному режисеру і актору, легендарному маестру. А поруч – інформаційний стенд про те, як у селі кіно знімали. Адже старики йшли у бій саме звідси. Влітку 1973 року знімальним майданчиком стали околиці Шестовиці. До творчого процесу активно долучилися тоді місцеві жителі, тож уважно роздивляються фотографії на стенді, пізнають і себе, і своїх односельців. Серед почесних гостей – народний артист України Володимир Талашко. У його фільмотеці, як сам висловився, 50 з гаком ролей. Та старший лейтенант Сергій Скворцов посідає серед них особливе місце. Я сьогодні вдячний долі, що я знімався в цій картині, що був Биков, що був Сергій Скворцов, що були ці односельчани, які були, приймали участь в знімальному майданчику. А глядачі вдячні всій знімальній групі і найперше всенародному улюбленцю Леоніду Бикову за фільм, що став справжнім кінематографічним пам'ятником не лише співочій ескадрильї, а й всім полеглим у тій жорстокій битві льотчикам. Ось знову оживають вони на екрані. Молоді, красиві, відважні. До речі, стрічка «В бій ідуть одні старики» входить до десятки найкращих українських кінокартин. А Володимир Талашко вважає, що якраз старики і є картина номер один. То в цій картині Биков зумів зберегти єдність слова, пісні, віри, надії і любові. Тому що сьогодні слово нічого не важить, а у Бикова, мабуть, успіх картини, наш успіх акторський і режисерський його в тому, що там слово важило. Якщо там співалася пісня про Україну, значить про Україну, про землю, про любов, про віру, про надію і про смерть. Але все-таки будемо жити. І буде на нашому екрані знову і знову йти в бій співоча ескадрилья легендарного маестро. Бо ж пам'ятаєте, все минає, а музика вічна, як і справжнє мистецтво.